IT-сфера дуже яскраво себе заявила, зокрема, протягом цього року повномасштабного вторгнення, адже ми знаємо, наскільки сильно вони допомагали і нашій армії, і Україні, але й вони не забувають дбати про розвиток молоді. Зокрема, про освіту молоді поговоримо нині із Романом Викотюком, це керівник офісу IT-компанії. Вітаю вас. Вітаю. Пане Роман, ви зараз концентровані частково на тому, аби навчити молодь, а саме IT-сфері. Розкажіть про це детальніше. Це не єдиний профільний напрямок нашої компанії, проте в умовах повномасштабного вторгнення ми особливу увагу надаємо нашій інституції, а саме університету компанії. Ми вважаємо, що дуже важливо дати надію і можливість майбутнім IT-спеціалістам, інженерам, менеджерам бачити те, що Україна вийде все-таки з цієї кризи і повернеться до нормального життя. Ми хочемо дати можливість цим молодим людям мати хліб в руках. Ми, як компанія, бачимо все в собі місію співпрацювати із іншими компаніями, з університетами, загалом з Міністерством освіти та науки України, саме задля того, щоб технічний поштовх держави дозволив нам легше пережити ці часи. Скажіть, взагалі, яка була підтримка IT-сфери і яку роль вона грає саме у війні? Не лише у фінансуванні, ми знаємо, що IT-компанії дуже багато донатять, але якщо говорити саме про технічну складову, про людей, які розумні, які освічені, то які взагалі внески саме з цієї сторони? Я гадаю, що саме технічна сфера – це одна з тих галузей, які формують імідж українців за кордоном. Ми знаємо, що велика частина населення, на жаль, тимчасово покинула Україну. І зараз велика частина саме айтішників, інженерів співпрацює з міжнародними компаніями поза межами України і показує те, що ми достойні того, щоб нам допомагали, щоб в нас вірили і щоб в нас інвестували в майбутньому. Зараз IT-сфера минулого року формувала левову частку бюджету України, саме валютних надходжень зовнішніх. Окрім донатів прямих, IT-сфера дає можливість заробити кошти своїм співробітникам, колегам і також з цих коштів допомагати і сім'ям, і, власне, Збройним силам України. Окрім всього, саме навчальна сфера, навчальне середовище, яке забезпечує, зокрема, і наша компанія, дає можливість зрозуміти майбутнім студентам і теперішнім студентам, що все-таки нормальне життя, воно прийде, воно неодмінно буде, і що є мотивація працювати, аби будувати нашу країну. Окрім цього, звичайно, що ми бачимо, що війна технологічна, ми широко застосовуємо в боротьбі з агресором різного штибу дрони, ми застосовуємо програмне забезпечення, та сама операційна система «Кропива», яка, напевно, є дуже потужним аналогом не те, що російських систем, а західних систем. Це є ефективність коригування вогню, це є ефективність комунікації наших військ, це є безпосередня розробка українських дронів, це є безпосереднє шифрування інформації. Як щодо навчання? Як проходить це навчання? Як ви залучаєте університети? Ви сказали, що ви співпрацюєте з Міністерством освіти. Як проходить цей процес і, зокрема, саме вже навчання із студентами? Sigma University – це доволі масивний організм, який історично сформувався вже за багато-багато років існування свого і розвитку. В нас є різні платформи. Ми не зосереджуємося на якійсь конкретній технології, ми даємо експертний матеріал з різних спектрів роботи, які дотичні до IT, також і до інших галузей. Ми пропонуємо як онлайн-заняття, це класичні онлайн-курси, це може бути англійська мова або якийсь вузький спектр технологічний, це може бути коучинг, це може бути участь в онлайн-заходах, таких як конференції чи мітапи, так і це може бути більш комплексна історія. У нас є формат інтернатура,
Це формат, коли студент входить власне в історію між університетом та компанією і входить в систему дуальної освіти. Коли частину практичного матеріалу він засвоює на базі уже існуючої компанії реальних проєктів, і ці знання йому зараховують вже в університеті як зданий предмет. Ці проекти вони синхронізовані із програмами університетів, обговорюються з конкретними кафедрами. Такі навчання змогли оцінити і викладачі наших мінських університетів, зокрема біля мене Андрій Яровий, це завідувач кафедри комп'ютерних наук Вінницького національного технічного університету. Пане Андрій, скажіть, яка користь для, зокрема, ваших учнів і студентів від таких заходів, як вони проходять? Насправді велика користь. І це дуже важливо для професійної підготовки наших студентів. Отака співпраця з IT-компаніями, вона є неймовірно важлива в контексті і організації дуальної освіти, і що є активно розвивається і існує у нас в університеті, і в контексті покращення саме практичних скілів, саме практичних навиків наших студентів і наших випускників. В межах співпраці з IT-компаніями ми надаємо студентам не лише якісні знання, а ми надаємо величезні можливості отримати додатковий практичний досвід вже під час навчання. І ці можливості є дуже широкими завдяки IT-компаніям, які є партнерами нашими, які з нами активно співпрацюють. І дуже приємно, що таких багато насправді. Це є різні формати. Це є формат екскурсії. Початкове ознайомлення для студентів молодших курсів. Це є формат різного роду курсів, професійних курсів, які розроблені IT-компаніями, і студенти можуть ці професійні курси навіть онлайн пройти, отримати сертифікат за результатами цих курсів. І це теж дуже добре, тому що вони вже цей сертифікат можуть покласти в своє резюме, як професійне зростання. А ми окремі елементи таких курсів, або навіть повністю такі курси, зараховуємо в нас, в університеті, в процесі навчання студентам, або, можливо, частина дисципліни, або навіть повністю дисципліна може бути зарахована. Тобто, таким чином IT-компанії знаходять і для себе ресурси, і якусь свою вигоду із цього всього. Адже ви вкладаєте дуже багато у це все, ви навчаєте людей, і потім ви їх забираєте до себе на роботу? Це так званий принцип «він-він». Ми даємо щось ціннісне, ми й отримаємо найкраще. Тобто ми розуміємо, що загалом одна компанія не може змінити кардинально картини світу, картини в системі освіти. Тим не менше, разом із іншими компаніями, які відповідально ставляться до розвитку майбутніх талантів, які будуть нашими співробітниками, мабуть, що даємо потужний поштовх до реформування технічної освіти. У нас є два режими навчання. Це кемп або групова інтернатура, а також індивідуальна інтернатура. При наборі на інтернатуру є певні вимоги від компанії, а також від проєкту, на який набирається інтернатура. Ми проводимо певне інтерв'ю для студентів, і по результатному інтерв'ю ми можемо взяти навчання, яке відбувається там протягом 5 тижнів. Що ми робимо протязі цього часу? Це проводимо курс лекцій, які відносяться до сфери, а також домену, який відповідає цій інтернатурі. А потім підключаємо поступово практичні заняття. Також це розробка ПЕТ-проєкту в групі. Це тренує і навички роботи в команді, також професійні навички. І по результату вже відбувається певна презентація роботи. Якщо все успішно, далі вже переходить інтерна індивідуальну інтернатуру, яка проходить довше, 3 місяці. Протягом цього часу вже це більше як індивідуальна робота студента йде, звичайно, з допомогою ментора, але
поступово починається вже не тільки розвиватися професійні навички, а ще й підключатися практика роботи на реальних проєктах, що також готує інтерна до роботи на реальних проєктах компанії. Який фідбек від самих студентів? Чи були ті, які настільки зацікавились цим розвитком, що залишились у вас або загалом після навчання? Що вони кажуть? Однозначно, що success stories вони є. Тим не менше, ми робимо постійно роботу над помилками, ми постійно вдосконалюємося і ми розуміємо, що ринок технологічний настільки динамічно розвивається, що нові запити, нові виклики приходять чи не щодня. А IT-сфера – це не сфера майбутнього, це сфера вже теперішнього. І наші українські діти та студенти це розуміють і намагаються цьому розвиватися. Зокрема, і дуже приємно те, що різноманітні компанії допомагають нашим українським студентам знайти себе, реалізувати і жити, і працювати в Україні.